поліції, майор поліції, рядовому поліції Михайлку Тарасу Миколайовичу. Дружу українському народу! Деякі офіцери забули, що таке справжнім бути офіцером. Слова присяги тої, якої видавали 7 місяців тому. Гімн України, слова цього гімну. Так, важко. Всім важко. Важко в Києві, важко в Харкові, важко в Луцьку, буде ще важче. Ніхто не казав, що буде легко. Ніхто не казав. Всі ви, коли йшли на цю службу, вам казали, що легко не буде. Ви всі горіли. Вогонь цей в очах повинен досі залишитися в вас і проноситися. І ми зробимо те, ради чого ми сюди прийшли. Спеціальне звання вручили всі патрульні. Сьогодні вручили погони тільки тим, які знаходяться не на службі. Тому що у нас часть патрульних у нас на службі, часть патрульних знаходиться в отпусках. Чому так довго? Приказ по департаменту, ви поймите, що приказом начальника департаменту посилається звання, а всього 12 тисяч поліцейських. Тому ми поступово. Приказ був раніше, але вручення погонів обов'язково має бути представник либо з департаменту, либо я, руководитель патрульного батьків. Тому так, да, у нас навіть багато ще управління не патрульним не вручили звання. Я думаю, що возникнуть вопрос сразу, тому що у нас рядовим вручали майора. Це ті сотрудники, які проходили службу в Міністерстві внутрішніх діл, в податковій міліції, проходили і мали звання спеціальне майорне. Так як при переході в національну поліцію, да, ми, національна поліція не є правоприємником Міністерства внутрішніх діл, тому це була така ж процедура, як при присвоєнні звання, восстановлению звания сотрудника национального.